Слава Україні! Волонтери із США, подружжя Лорен Філбек та її чоловік Мет, які представляють благодійну організацію The International Bridge Collective, вдруге відвідали нашу художню школу в жовтні 2023 року. 20 живописних і графічних робіт, виконаних учнями художньої школи, були передані на благодійний різдвяний аукціон в Атланту, штат Джорджія. $4000 отримали від продажу учнівських робіт. За вилучені кошти ми придбали зарядні станції для наших воїнів на передову. Добрий день, ми з України. Ми в Україні. Ми щиро дякуємо Лорен і Мет за вашу підтримку, за те, що ви вже другий рік поспіль тут, в Україні. Ми щиро дякуємо американським друзям в особі Лорен і Мета за підтримку українського народу в боротьбі над російськими окупантами. Так, а ми підтримуємося до цієї подяки, ну і працюємо далі над тим, щоб Україна була єдина, незалежна і ціла. Але без вашої підтримки, саме з вашою підтримкою це буде швидше. We sincerely thank Lauren and Matt, all the Americans who participated in the charity auction, for supporting the students of our school in helping the Ukrainian army. Thank you.